Гранату кинули. Чоловік в воєнній формі кинув гранату. Граната взірвалася. Чоловік тільки сів в машину і зразу вибухнув. Страдала машина, чоловік пострадав слабо. Ні, він зараз біля машини, ходить біля машини. А того, що взірвав, то забралася швидка вже. Ну тут ще були, стояли на машині, автівки стояла ззаді автівка, чоловік з жінкою. Їх зараз теж забрали допитувати. І він погрожував, він там, не знаю, що він їх там просив чи не просив, за гроші якісь. І сказав, що зараз зірву тут. Так вийшло, що чоловік стояв тут. Вибух потужний був. Вибух взагалі посадив трохи в машині, тому що не знав, виходить чи ні, думав, може щось прилетіло. Потім вийшов, побачив, що скло ззаді в машині посипалось, і чоловік лежить у крові. Визвав поліцію, вони визвали скору. Лежав один поранений, і там ще трохи далі стояла жінка, до неї якісь військові підійшли, швидку допомогу їй показували. Мабуть, теж якісь там були поранені. Ну, її теж, кстати, швидка забрала. І там кільце знайшли від гранати, да. Граната була не.